Вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна, і про головні події вівторка дивіться просто зараз. Протермінувала на 2 місяці. У Дніпрі виконавча служба затримує виплату аліментів на дитину з інвалідністю. Перша перемога. Дніпровський апеляційний суд ухвалив рішення на користь родини Аділових, яку 2 роки тому із власного житла виселили колектори. Виступ гідний поваги. Спортсмени Дніпропетровщини здобули 14 медалей на чемпіонаті Європи з кіокушин-карате. Про це та інше більш детально. Гроші конче потрібні на лікування сина. Кілька місяців дніпрянка Світлана Павлова поневіряється по кабінетах виконавчої служби. Говорить, там зависли аліменти, які з пенсії перераховує на сина її колишній чоловік. В обласному управлінні пенсійного фонду кажуть, гроші пересилають. Натомість у виконавчій службі клеють дурня. То виконавець хворіє, то комп'ютер зависає, то радять запастися терпінням і очікувати виплат найближчими днями. На сьогодні родина не отримала вже практично 7 тисяч гривень, а вони так необхідні на медпрепарати для Вані, у якого тяжка імунна недуга. У ситуації розбиралася наша Ольга Величко. Дніпрянка Світлана вже 2 місяць чекає на аліменти. Їй із жовтня не надходять гроші на 9-річного Ваню. Мати вже неодноразово оббивала поріг виконавчої служби, аби дізнатися, у чому проблема. Мене не захотіли прийняти. Исполнитель, который вот за нами закреплен, его не было. Он в последнее время постоянно на больничном. Трубку он не берет. Сама служба исполнительная, рабочие номера все не рабочие. Світлана з чоловіком розлучилась 10 років тому. Спочатку гроші на сина вираховували із зарплати колишнього чоловіка. Наразі батько Вані військовий на пенсії, тож з неї мають автоматично перераховуватися аліменти. То з бувшим мужем ми спілкуємося, звісно, по поводу дитини. У нього ежемесячно, тобто йдуть в один і той же день, практично плюс-мінус, там, ну, за счет вихідних, там, 5-го числа. Эти вычеты идут, то есть он их видит. И точно так же пенсионный фонд предоставляет полностью всю информацию, что вот вычеты, вот пожалуйста, вот перечислены, вот счета, вот то, что деньги зашли, что они там. У головному управлінні пенсійного фонду Дніпропетровської області роз'яснюють, відрахування проводять згідно з документами, які передає Державна виконавча служба. Перераховуємо кошти на розрахунковий рахунок, відкритий в Державній виконавчій службі, або рахунок, який вказується в постанові, винесений приватним виконавцем. А далі вже ці кошти приватний виконавець або Державна виконавча служба перераховують особі, які вони призначаються. Понад 3 тисячі гривень щомісяця – такий розмір аліментів на Ваню. Для Світлани це суттєва сума. У хлопчика тяжка хвороба Крона. Це інвалідність, це імунне захворювання, тобто коли клітки твого організму самі ж тебе атакують. Дитина щодня ковтає жмені пігулок та спецсумішей. Щомісяця на препарати потрібно щонайменше 15 тисяч гривень. Одна банка модулена хватає на 2 дні. Препарат вот Пентаса, вот лекарство, которое он вот это вот принимает точно так же на постоянной основе, то есть он стоит в районе 1300 гривен. То есть здесь 50 таблеток, то есть вот мы 4 раза в день обязательный прием у него. Світлана каже, простіше назвати, що дитині можна їсти, аніж які продукти під забороною. Про всі смаколики та улюблені страви хлопчику потрібно забути. Пельмені. А що ще ти хочеш? Пельмені. Пельмені – це наше любиме. Тож де саме загубилися гроші, які так потрібні на лікування хлопчика? У Шевченківському відділі виконслужби Світлана повсякчас отримує незрозумілі пояснення. Тож у жовтні жінка написала запит на ім'я керівника установи. Однак і це звернення теж проігнорували, каже Світлана. Не отримали офіційної відповіді і ми. У виконавчій службі від коментарів на камеру відмовились, але в телефонній розмові пояснили. Гроші не надходять до адресата через технічні збої, і жінка найближчим часом їх отримає. Натомість Світлані вдалося нарешті додзвонитися до виконавця. Буду виплат, як би, це буде після 3-го числа. Почому? Після 3-го числа? Нам зараз не можна розпоряджені зробити, так. Да. Тому що не можна розпоряджати гроші. Яким образом це мене повинно касатися? Ну, у нас зараз ноябрь місяць закінчується, за октябрь теж виплати не було. Ну, ніяк, в общем, ну, буде після 3-го числа.
Чи отримає Ваня аліменти чи обіцянки цяцянки? Відкритий продовжує слідкувати за перебігом подій. Ольга Величко, Сергій Макаров та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». Натомість для родини Аділових, яка 2 роки тому втратила житло, засяяло світло в кінці тунеля. 30 листопада Дніпровський апеляційний суд скасував рішення АНД суду та Софіївського БТІ про реєстрацію права власності на квартиру номер 12 по вулиці Дарницькій, 9 у Дніпрі за фінустановою кредитні ініціативи. Позов Аділова Расіма Дашли-Оглин до обласного комунального підприємства Софіївське бюро технічної інвентаризації товариства з обмеженою відповідальністю кредитної ініціативи про скасування рішення про державну реєстрацію права власності задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень на від 30 січня 2019 року прийняти державним реєстратором ОКП Софіївської БТІ голос Олени Володимирівну щодо об'єкта нерухомого майна квартири 12 по вулиці Дарницькій, 9 у місті Дніпрі, скасувавши відповідний запис в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Нагадаємо, родина Аділових у 2007 році взяла кредит на 3-кімнатну квартиру у Дніпрі. Майже 7 років виконувала свої зобов'язання перед банком, а потім сім'ю силоміць виставили із житла колектори. Люди опинилися просто неба в одних капцях. Сьогодні Аділови святкують першу перемогу. У голови родини по вівторках зазвичай гемодіаліз – чоловік-інвалід першої групи. Цього разу він переніс процедуру, аби відвідати судове засідання. Каже, набагато не розраховував, але судовому рішенню радий. В нашій рідній Україні закони є, вони діють. Якщо ти чуєш, що якщо ти прав, руки не треба опускати, треба йти до кінця. Сила у того, у кого прав. Я хочу, щоб для всіх інших це був приміром. Більше 2 років, 3 роки. Правда є, і за нею треба боротися. Закінчу так. Точить сокира, пора рвати кайдани. За правду треба боротися. Рішення Дніпровського апеляційного суду набере чинності за 30 днів. Однак кредитні ініціативи можуть оскаржити його у Верховному суді. Власне житло коштом держави. Цьогоріч на Дніпропетровщині понад 170 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали свої оселі. На купівлю житла з головної скарбниці країни на одну людину спрямовується від майже 300 до 700 тисяч гривень. Кандидат майбутню квартиру обирає сам. Органи ж місцевого самоврядування та служба у справах дітей координують процес отримання житла. Журналісти «Відкритого» завітали до господарки однієї з квартир, отриманих держкоштом. Майже рік Євгенія – власниця двокімнатної квартири в Павлограді. Нову оселю дівчина могла обрати у будь-якому куточку України, проте вирішила бути ближче до рідної домівки та роботи. Росла з бабусею та меншим братом у селі Воскресеновка, що у Васильківському районі, а зараз служить в армії, лікарює захисників у Павлограді. Мені зателефонували і запропонували квартиру, я не відмовилась. Ну, почала збирати всі необхідні документи. Мені сподобалась дуже ця квартира, я вирішила її придбати близько до роботи. Часу на пошук було обмаль, ділиться Євгенія. Адже житло зі 100% компенсацією від держави могли отримати лише кандидати до 23 років. Дівчині ж незабаром виповнювалось 24. Помешкання знайшла швидко, за тиждень. Протягом наступних 2 місяців готувала документи і встигла. Зараз Євгенія проводить екскурсію власною оселею у 44 квадрати. Тут у нас знаходиться кухня невеличка, ну, все-таки залишалось, як і було. У вітальні натяжна стеля, люстра, кондиціонер, кімната освітлюється завдяки великому вікну. От друга кімната. Тут також все, як було при покупці. Автономне отоплення, дуже добре, дуже економно. Квартира Євгенії обійшлася у 308 тисяч гривень. Державні кошти дівчина отримала на спеціальний особистий рахунок. Район ділиться до вподоби. Поряд школа, дитсадок, стадіон і басейн. Сусіди привітні, а те, що вона господиня квартири, приємно дивує. У мене були дуже радісні емоції, бабушка взагалі навіть заплакала від щастя. Ну, спочатку не вірилося дуже довго, що це взагалі моя квартира. Думала, як завжди, знімаю. Ну, своя квартира, звісно, дуже добре.
Отримав житло держкоштом і 22-річний брат Євгенії – Олександр. Він обрав квартиру теж у Павлограді. Стати кандидатом на домівку держкоштом можуть діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не мають власного житла і які старші 16. Кожен отримує житло не менше 31 квадратного метра у порядку черги. За останні 5 років, починаючи з 2017 по 2021 рік, державою виділено коштів на придбання житла таким категоріям дітей 369 мільйонів 247 тисяч 100. Це тільки для нашої області. Діти мають право вибрати квартиру в будь-якому населеному пункті України, не виходячи за ту суму, яка передбачена законом на купівлю такого житла. Цьогоріч на Дніпропетровщині понад 170 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали власну домівку. А до кінця 2021-го господарями квартир держкоштом стануть ще троє. Лада Донець, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На 5 тисяч більше, ніж вчора. В Україні за минулу добу понад 10 тисяч нових хворих на коронавірус. Побороли недугу більш ніж 25 тисяч українців. Від ускладнень померла 561 людина. На Дніпропетровщині за минулу добу плюс 393 нові ковід-хворі. Рекордно високою в нашому регіоні залишається кількість померлих. Їх 46. Одужали понад 3 тисячі людей. Медики продовжують наголошувати, вакцинація – єдиний спосіб легше перенести коронавірус. В області у нас на сьогодні вже вакциновано першою дозою більше, ніж 1 400 000 громадян. Дві дози отримали 1 042 000, але це недостатньо. У нас дорослого населення 2,7 мільйона проживає на Дніпропетровській області. Тому ці дані, вони недостатні для досягнення колективного імунітету. Стоп омікрон. Українці, які повертаються з країн Південної Африки, де виявили новий штам коронавірусу, мають пройти самоізоляцію. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Дослідження нового варіанту хвороби тривають, але вже зараз МОЗ закликає громадян утриматися від поїздок до 7 країн, де виявили омікрон. А ті, хто пробув там більш ніж тиждень, мають пройти 14-денний карантин. Крім того, очільник МОЗ нагадав, що з 6 грудня в Україні набудуть чинності нові правила адаптивного карантину. В основному вони стосуються змін в жовтій зоні епіднебезпеки. Зокрема, бізнес зобов'язали перевіряти в клієнтів документи про вакцинацію. Крім того, термін дії жовтого сертифікату скоротили зі 120 до 30 днів. Люди, які не отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19 або не мають негативний тест чи сертифікат про одужання, у жовтому рівні епідемічної небезпеки не зможуть взяти участь у проведенні всіх масових заходів. Це стосується культурних, спортивних, розважальних, соціальних, релігійних та інших заходів. Для них будуть закриті бари, ресторани, кафе. Пенсії та субсидії у декілька кліків. Мінцифри запустило 7 нових послуг у дії. Зокрема, тепер на порталі доступні такі сервіси, як призначення та перерахунок пенсії, оформлення субсидії, довідки про страховий і трудовий стаж. У відомстві заявили, мета – якнайшвидше оцифрувати послуги, які користуються найбільшим попитом в українців. Соцпослуги щороку отримують 10 мільйонів українців, а установи, які їх надають, приймають до 18 мільйонів паперових заяв. Завдяки цифровізації заощаджуватимуть приблизно 270 мільйонів аркушів на рік. Ми хотіли б, щоб максимально був автоматизований процес, щоб була скорочена кількість документів, полів для заповнення, а саме головне – час на очікування. Для нарахування або перерахунку пенсії потрібно буде заповнити анкету, завантажити необхідні документи і надіслати заяву. Більше не потрібно буде збирати довідки, відвідувати відділи соціального захисту, вистоювати черги.
І субсидії – друга за популярністю держпослуга після зміни місця реєстрації. Цьогоріч їх отримують 2,7 мільйона українців. З держбюджету на це у 2021-му було виділено понад 104 мільярди гривень. Вже більш ніж 20 років програма житлових субсидій залишається головним механізмом соцзахисту населення в умовах підвищення тарифів на комунальні послуги. Розрахована вона передусім на малозабезпечені родини. Нещодавно уряд вніс до програми зміни. Про нові умови надання житлових субсидій поговоримо із начальницею відділу Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації Олександрою Довидовською. Вітаю вас у студії відкритого. Уряд вніс зміни до умов надання житлових субсидій. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше. Так, дійсно, в листопаді, і це початок опалювального періоду 2021-2022 років, урядом розширено коло осіб, які тепер мають право на призначення житлової субсидії. І ці зміни стосуються тих громадян, які мають у володінні саморобні транспортні засоби або мотоцикли, вартість яких менш ніж 4 мінімальних заробітних плати і які молодше 5 років. Підпадають під цю категорію тепер жінки, які здійснюють догляд за дітьми до 6 років за висновком лікарської комісії. Також мають право на призначення житлової субсидії ті громадяни, які у володінні мають другим житлом будинок, розташований в селищі міського типу. І одночасно надано право громадянам, для ті, які мають право на призначення житлової субсидії, мати заборгованість за використання житлово-комунальної послуги, яка не перевищує 680 гривень або 40 прожиточних мінімумів. А як отримати житлову субсидію і чи можна це в умовах карантинних обмежень зробити онлайн? Безумовно, як і раніше, житлова субсидія подається до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення у зручний спосіб. Тобто можна зайти на офіційний сайт Мінсоцполітики і в тестовому режимі заповнити заяву та декларацію, не виходячи з дому, відправити за умови накладання електронного цифрового підпису безпосередньо до структурного підрозділу з питань соцзахисту населення. Якщо є питання щодо заповнення, можна і особисто звернутися, але можна роздрукувати бланки заяви та декларації, заповнити їх дуже акуратно вдома, законвертувати, скористатися послугами Укрпошти. На сьогоднішній день також вводиться в роботу на порталі «Дія» можливість громадян оформити через «Дію» також в тестовому режимі дуже чіткі питання і не заповнення граф, а відповіді на запитання, які будуть поставлені. Так. А як контролюється рівень заборгованості тих, хто отримує субсидії? Ця система робить автоматично і скільки на сьогодні завинили мешканці області? Ну, по-перше, кожна організація виконує свою роботу, правильно? Тобто, якщо структурні підрозділи з питань соціального захисту населення визначають право та призначають громадянам державну соціальну допомогу у вигляді житлової субсидії, яка всім без виключення сплачується в готівці, в ковій формі, і громадяни вже сплачують за житлово-комунальні послуги по квитанціях, які вони отримують від комунальних підприємств, то зрозуміло, що заборгованість рахує виключно комунальні підприємства. І автоматично, при автоматичному перерахунку житлової субсидії на опалювальний сезон, тобто у нас житлова субсидія призначається з 1 травня до завершення опалювального сезону, тобто на рік, або з місяця звернення до завершення опалювального сезону. Тобто рівень заборгованості визначається у двох випадках – або станом на 1 травня, або при первинному зверненні. Тому про автоматичну роботу системи в цьому напрямку не йдеться. Кожен відповідає за свою роботу. Якщо це первинне звернення, то громадянин знає, чи є в нього заборгованість, чи в неї її нема. Але станом на 1 травня, без виключення, всі громадяни, які користуються цим видом державної соціальної допомоги, отримують інформацію по кожному громадянину. Соцзахист отримує інформацію щодо наявної заборгованості від комунальних підприємств. Кожному. Тож, дякую вам за інформацію, те, що завітали до студії відкритого.
А я нагадую, гостею відкритого була начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації Олександра Довидовська. Говорили про зміни в умовах отримання житлових субсидій. Сучасна, яскрава, цікава. Такою буде після капітального ремонту 95-та Криворізька гімназія, обіцяють підрядники. Чотириповерхову будівлю повністю модернізують, а на подвір'ї облаштують сучасні спортивні майданчики. Робота там вже кипить. Більше про будівництво у сюжеті. Дарина Потомахіна навчається у 95-й гімназії Кривого Рогу. Я мрію про сучасну, гарну школу, яка буде давати нам не тільки гарні знання, а й естетичне задоволення. Мрія Даші і ще більш ніж 800 дітей, які тут навчаються, невдовзі здійсниться. Яскраві кабінети, сучасні меблі та оснащення – все це буде у 95-й гімназії Кривого Рогу після реконструкції. Досі ж будівля не знала капітального ремонту 30 років. Деякі моменти вже трішечки турбували нас як батьків. Це і стан їдальні, і стан туалетів, огорожене було навколо школи. Як виявилось, при демонтажу у нас були певні тріщини. Більше ми страждали від того, що ось над галереєю не утеплено. У нас дуже холодні були навчальні кабінети, актова зала, велика, дуже багато скла. Щоб у школі потеплішало, підрядники термомодернізують фасад, замінять усі вікна та інженерні мережі. А поки що тривають демонтажні роботи всередині будівлі. Тут працюють з півсотні людей. На верхньому поверсі вже почали робити підлогу. Вже практично виконані всі роботи внутрі школи зовнішні. Зараз ми завершуємо роботи по підвалу і тривають роботи з вивезення будівельного сміття з майданчика. Також виконані демонтажні роботи на подвір'ї школи на будівельному майданчику. Що стосується процесів созідання, то вже йде заливання стяжки пол, підлозів. Далі в гімназії відремонтують кабінети. Вони будуть різнокольоровими. Модернізують і спортивну залу та їдальню. Харчоблок стане знову ж сучасним майданчиком, де діти зможуть їсти в задоволення, і ми не будемо бачити повернення порції назад. Ще хочу зазначити, що школа стає цікавою для дитини. Це яскраві кольори, тематичні кабінети, STEM-лабораторії. Окрім цього, задля безпеки дітей навколо гімназії встановлюють огорожу, а на подвір'ї облаштують футбольне поле та мультифункціональний спортивний майданчик. Там можна буде грати у волейбол, баскетбол, займатися воркаутом. Галина Ізмайлова, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 14 медалей. Спортсмени Дніпропетровської області вдало виступили у польському Катовіце на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. Він зібрав до 700 учасників із 23 країн Старого світу. І у такій конкурентній компанії наші каратисти змогли вибороти місце під сонцем. Як результат – 2 золоті, 7 срібних і 5 бронзових медалей. Із тріумфаторами турніру познайомився наш В'ячеслав Куліш. Обычно всегда стараются говорить, можно было бы лучше, но то, что получилось в Катовице, достойно уважения и того уровня, который был у наших спортсменов. Ось вони, герої змагань у зеніті слави. І щирими посмішками, кубками і медалями. Кажуть, на чемпіонаті Європи у Катовице вони виклалися на всі 100. Останні 2 роки чемпіонату Європи не проводились в зв'язку з пандемією. Поэтому все ребята, которые участвовали, были мотивированы, у них горел огонь в глазах, все хотели победить, конкуренция была очень высокая. Ось так розпочинається кожне тренування дніпровських каратистів. Золотий призер чемпіонату Європи спарингує на татамі. Каже, розслаблятися ніколи. Победа є победа, без запросів. Со сторони там тактики во время поединка, качество, ну, конечно, знаете, надо быть строгим по отношению к себе. И, конечно, ну, разобрали моменты с Зором Расимовичем. Что-то получилось, что-то нет, но в целом, все, если выиграть, то все хорошо. І золотою нагородою з Польщі повернулася і Єлизавета Місюренко. Жова дівчина із Синельникового відчула смак перемоги та не збирається зупинятися на досягнутому. Я достатньо неплохо виступила, ну, много лет тренировок привели к моему результату. Надо стараться еще больше, каждый день тренироваться, чтобы достичь большего результата. Ну и пробовать другие соревнования, не только чемпионаты Европы, а еще и выше.
Срібну медаль в командному куміте виборов Віталій Короткевич. І цим здобутком дуже пишається, каже спортсмен. Є, звісно, ошибки, які треба ісправляти. Но в целом доволен, горжусь тем, что мы заняли второе место, все-таки такая конкуренция была, вот. Ну и так большие молодцы. Красуня в житті – пантера на татамі. Марина Скоморохова, майстерка спорту України та срібна призерка змагань в Катовіці, добре володіє технікою ударів ногами. Та вважає, це не межа, завжди є куди рости. Даже когда я занимаю первые места, я всегда недовольна. А тут я заняла второе командное. Мы, конечно, с ребятами, я считаю, что достойны первого, но есть над чем работать. Призерами у своих вікових и вагових категоріях стали зовсім юні Ілля Затевахін и Савелій Губрієнко. У малечі емоції так і б'ють через край. Впечатление очень хорошее. И я старался выиграть. И чтобы доказать, что я лучший. Я на таких соревнованиях никогда в жизни не был. Это первый раз. Я выступил очень хорошо, очень достойно. Я стремился к этому долго. Вдома дніпровських каратистів зустріли урочисто. Для них квіти й дипломи. Это очень мотивирует, потому что подобного рода мероприятия, они классифицируют твой рост, показывают, насколько ты вырос за год. І наскільки твоє мастерство розвивається. Та успіхи і переможні фанфари – це лише один бік медалі. Зворотній – під, кров, біль, травми та наполегливі тренування. І так щодня до наступних змагань. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!